У педіатричному відділенні Свалявської міської лікарні завершують ремонтні роботи. Як розповідає медичний директор установи, нещодавно у педіатричному відділенні робили ремонт, але була потреба у фінансуванні. Педіатричне відділення функціонує на базі старого педіатричного відділення. Там зроблений ремонт і обслуговування дітей проводиться там. Але у планах є у нас переселити це педіатричне відділення в інше приміщення лікарні. Для того робляться відповідні ремонти в інших приміщеннях, щоб педіатричне відділення переїхало в нове приміщення. Це робиться в зв'язку з тим, що надзвичайно актуальною стала проблема реабілітації хворих. Таким чином вдасться розширити реабілітаційне відділення та надавати якісні послуги пацієнтам. До ремонту відділення залучили також спонсорську допомогу, каже Мирослав Мелеш. Так ми отримаємо змогу помістити реабілітаційних хворих в окремо взяте відділення. Для цього приміщення вже відремонтовані, готується ремонт у педіатричному відділенні новому, куди буде воно переселено. Я думаю, що до кінця місяця всі ремонтні роботи будуть завершені і будемо мати змогу відкрити нове педіатричне відділення. У відділенні зробили капітальний ремонт приміщень. У кожній палаті поставлять нові меблі, також облаштують ординаторську. Дуже багато і апаратури в нас, і кисневі. Є апарати, і підведений кисень до палат, розумієте, там проведено тут наша киснева станція, тут усе з цим ковідом, звісно, розширили й допомогу. У відділенні лікують маленьких пацієнтів з різноманітними патологіями. Зараз воно на 25 ліжок, ну, практично казали, що обслуговуємо по даний час, ми 1000 з чимось дітей маємо, 1500-1600 за рік. Йде обслуговування. Якось до важкі случаї або якісь незрозумілі, у нас є на то базовий обласний центр. Ремонтні роботи планують завершити вже до кінця цього місяця. Лікарі вже готуються до прийому найменших пацієнтів у новому та затишному відділенні.